Миколу Табачука можна часто побачити тут поблизу водойми клубу зимового плавання «Нептун», навіть коли на вулиці сніг і легкий мороз. Чи вам не холодно? Та ні, не холодно. Пан Микола розповідає, моржує 32 роки. Почав у 50. Спочатку з холодного душу, обливання, а тоді перейшов на зимове купання. В грудні місяці якраз мені було день народження, 50 років. Було 20 градусів морозу. Ну і хлопці там, мої знайомі, мене поманили сюди. І ми скупали, я скупався. І з того часу почав моржувати. Купатися сюди ходить 2-3 рази на тиждень. Каже, для нього це запорука здоров'я. Нормально себе почуваю. Дуже енергія велика, натхнення таке, бажання. І от я вже практично оці 32 роки нічим не хворію. Та досі працює у школі. У минулому був директором. В області старшого фізика немає. Микола Табачук радить, починати загартовуватися варто поступово, з літа. Важливо налаштуватися і психологічно. Тобто літом купаюся, вересень купаюся, жовтень купаюся і так до зими. От тоді буде нормальна адаптація. Каже, найбільше полюбляє купатися в морозну погоду. Мороз 10 градусів, а вода має 2 градуси приблизно. То я виходжу з води, розумієш, вода для мене ніби тепла. Перед купанням важливо спершу розім'ятися. А далі у крижану воду на декілька хвилин. Пан Микола каже, обожнює водні процедури, і погода тут не має значення. Плавання взагалі хороша справа, ну а моржування само собою має великий ефект. У дні, коли не купається, пробіжка босоніж – обов'язковий ритуал. Особливо, коли сніг я люблю. Я вибігаю з хати раненько, пішомої, от розуваюся босяком, а потім обтираюся снігом добре, от, і біжу до хати, приймаю холодний душ і йду на роботу. І бадьорий цілий день. Прямо такий, ніби як 18. А ще пан Микола пише вірші на різні теми. Створив гімн моржів. Нас моржами всі зовуть. Ми взимку ліземо в полонку, скачемо в воду де-небудь. За качками дикими пливемо до гонку. Бажаю вам здоров'я і міцного, і гарного зимового купання.